Я Маріуполь. Назва творчого вечора, який зібрав під одним дахом тих, хто не втомлюється допомагати ЗСУ і тих, хто змушений був покинути свої домівки через вторгнення рашистів. Український виконавець з Маріуполя Генлео розпочав серію благодійних концертів. Першою змогла насолодитись творчістю співака саме столиця. Україномовні кавери чула вже вся Україна, але сьогодні в Енлео особливий та емоційний виступ, адже співає для земляків, маріупольців, музика та розмови. Цей благодійний концерт схожий на зустріч добрих знайомих. Співак Нікіта Леонтьєв зізнається, що відчув себе наче вдома у тому ще не знищеному рашистами Маріуполі. Було це відчуття вдома, дуже сильне, прям таке ностальгічне. Концерт шалені емоції подарував. Там ще був хлопець, який навчався у мого батька в дитячому хорі, музичній школі. Тож прям дуже багато людей, які знали мою сім'ю, мене. Артист – один із тих, хто чітко та ствердно озвучує свою громадянську позицію та дає відсіч окупантові на культурній сфері, зокрема створюючи україномовні кавери та авторські пісні. Енлео каже, що від початку повномасштабного вторгнення чи не кожен його концерт благодійний. Наразі розпочав співпрацю із фондом «Добрі справи». Ірина Коломиєць – це наша дуже добра подруга, яка є, скажімо так, організатором фонду «Добрі справи». Ми спільно з нею робили цей концерт, спільно робимо збір коштів. Тому дуже дякуємо їй за допомогу. У цьому залі музика об'єднала тих, хто втікав від обстрілів, згуртовує слухачів і боротьба проти спільного ворога. Концерт безкоштовний, проте на благодійному вечорі усі охочі могли придбати футболки з патріотичними написами, продукцію співорганізаторів та задонатити певну суму на рахунок благодійного фонду. І всі гроші будуть зібрані на четвертий вже автомобіль для наших героїв, які боронять наш суверенітет, нашу країну. І ми маємо надію, що після цього концерту ми зможемо придбати автомобіль тої суми, якої нам не вистачає. Ініціатором виступу є Владислав Салун. Він каже, організовує концерти не лише для мирних жителів, але й для військових, адже творче натхнення неабияк потрібне у важкі часи. Ще одна категорія людей, яких пан Владислав хоче порадувати українською музикою, це наші земляки, які змушені були поїхати за кордон, тікаючи від війни. У Енлео є велика фанатська база, вона постійно розширюється, і багато людей слухає нас у Польщі, в Німеччині. В Португалії, наприклад, що для нас було взагалі відкриттям. Тому дійсно ми плануємо їздити, і, до речі, сьогодні ми робимо ось цей концерт благодійний як така презентація. Якщо ми їдемо кудись в Європу, перше, що ми робимо, ми показуємо відео про Маріуполь, про реалії життя, а потім хлопець з Маріуполя співає українські пісні. Музичну ініціативу підтримали і підприємці. Ми, як іздателі, активно участвуємо і підтримуємо різного роду гуманітарні, благотворительні проекти, направлені на популяризацію України, на популяризацію нашої боротьби, на підтримку тих, в частності, хто побував в плену на окупованих територіях. Наразі ми представили тут свою продукцію для благодійного внеску, тобто кожен, хто захоче задонатити, зможе купити ящик ексклюзивної води, і ці гроші вони підуть на автомобіль для ЗСУ. Даний концерт – це лише початок музичної ініціативи «Я Маріуполь». Наступне місто на карті – Львів. Дорогі мої браття, козаченьки, гайдамаки, як я люблю всіх називати, все це завдяки вам. Ми живі, ми тут, ми щасливі і ми обов'язково переможемо. Вперед! Новини «Правда тут».